Розкажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що вимкнули опалення у Кременчуці? Ну, у нас будинок дуже теплий, то я задоволена, що його вже виключили. Буде менше платити за цей місяць. А скільки градусів у вас приблизно у квартирі? 23-24 градуси. Тобто ви не мерзнете? Ні. А як не мерзну. У нас краще? Утеплений. Ну, як ми самі утеплили пінопластом навколо квартиру. Ну, тримає температуру. А що краще, менше платити чи щоб в квартирі було тепло, в принципі? Для мене важливіше комфорт, бо в мене дітки є, і ну просто що в нас в квартирі тепло, я не можу пожалітися, що із-за того, що вимкнули, зараз холодно. А що, його вимкнули? А ви... Блін, у мене вдома я просто сам включаю-виключаю. У мене, ну, такий, ну, дев'ятиэтажка. Ну, у нас стоїть... У нас, наверное, автономка стоїть. Ну, у нас стоїть регулятор, і ми... Я хочу, добавив, хочу. У нас, у мене вдома є тепло. У нас стоїть счетчик і реле. У мене, короче, є отоплення. Як ви ставитесь до того, що у багатоквартирних будинках вимкнули опалення у Кременчуці? Дуже добре. Добре? Менше платить буде. Зараз тепло, можна пережити. І потім, якщо жарко, то нічого не зробиш. А холодно, можна вдітися. А скільки градусів у вас в квартирі приблизно? 22. Тобто ви не мерзнете? Ні. А як ви вважаєте, що краще? Якщо буде дома тепло або все-таки менше платити? Зараз це така, такі обставини, що і тепло, і дуже добре. Якраз така нормальна температура. Я не з Кременчуга, не можу вам нічого відповісти. Це я з внучкою приїхала, гуляю. Онучка живе в багатоквартирному будинку? Так. А в них є опалення чи вже вимкнули? Вимкнули. Не холодно? Ні, сьогодні було тепло. Ну, я сьогодні тільки приїхала, то сьогодні тепло. А як вважаєте, що краще, щоб було в будинку тепло, чи щоб менше було платити? Тут немає альтернативи. Треба, щоб і тепло, щоб менше платити. А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що вимкнули опалення у будинках багатоквартирних? Нормально. Нормально. Не мерзнете? Скільки градусів у вас в квартирі? А я на дачі живу. Ага. Ну, а квартира ж у вас також є? Ну, вон здесь, да. Угу. А як вважаєте, що краще, щоб було тепло, але багато платити? Або щоб у платіжках були менші суми, але прохолодно? Що б вибрали? Ну, звісно, щоб лучше, щоб було тепло і менше платити. От це я вибираю. Я вважаю, зараз погода сприяє тому, щоб вимкнути, тому я вважаю, що це правильно зроблено було. А холодно у вас в домі? У мене ні, тому я не маю ніяких причин сказати, що мені це тільки гірше від цього. Тому я вважаю, що це навпаки, навіть і краще в таку погоду, щоб вимкнули це опалення. А як ви вважаєте, що краще, щоб у квартирі було тепло чи щоб менше було платити? Я вважаю, що треба дивитися по погоді, тому зараз, коли вимкнули, це набагато краще і також це впливає на кошти громадян. На платіжки? Так. Угу. Тому я вважаю, що це правильне було рішення. І це також заощадить багатьом сім'ям кошти, які вони можуть витратити на те, що їм потрібно. Я не місцевий, тому нічого не можу вам сказати. Я в гостях тут приїхав з Миколаєва і от виїжджаю сьогодні. Ну, мені дуже у вас подобається, все красиво, і... угу. Чистий город і все я прекрасно. А як ви думаєте, от у нас вимкнули опалення в Кременчуці? Ну, я ж не оцінюю цю ситуацію, брат. А у вас Миколаїв вимкнули вже? Ні, у нас не вимкнули. У нас ще топлять, і я не знаю, це, ну, у нас теплее, ніж у вас. Угу. Вот. Но тоже как бы прохладновато. А скільки у квартири градусів? Ну, я не знаю, 18, наверное, 19. Ну, угу. Где-то так. З опаленням? Ну, з опаленням, да. Це якось у вас слабенько. Слабенько, може теплее. Діло в тому, що у мене автономне отоплення. Я как бы, ну, я себе накрутив там градуси, і скільки є, я от, мені нравиться от така температура, щоб було 19-20 градусів. А ви в приватному будинку живете? Ні, я в частному, ой, в частному. Багатоповерховому, но у мене автономне отоплення. Ну. І вообще я считаю, що должно бути у всіх автономне отоплення. І тогда буде и экономия газа, и все, кто когда хотят, включили, когда хотят, выключили. И все. Все справедливо и честно. А так это все. Да у меня тепло в квартире. Солнечная сторона, то ничего. Вроде ничего.
А було жарко, коли опалення було? Да, окна відкриті все время у мене були. А зараз скільки градусів? Ну, не знаю, ну нормально у мене сейчас. Угу. Проветриваю. Вот сейчас ушла гулять, открыла, проветриваю. Угу. Вот. То мне ничего вроде бы. А там, кто, может быть, на первом этаже, там или где-то, если теневая сторона, то, наверное, холодно. А вы на якому поверсі? На втором. Ну, еще то самое, вот сейчас же похолодает, то, наверное, будет стрёмно. Так вроде бы. Вот так вроде. Все-таки вважаєте, що це правильно, що от вимкнули раніше, ніж 15 квітня? Ну, я вам говорю, що мені нормально. Я люблю прохладу. Я не люблю, коли жарко. Вот, поэтому я спокійно к этому отношусь. Знаєте, є люди, люблять наоборот, щоб тепло дуже було. А я все время с открытым окном. А расскажите, как вы относитесь к тому, что в квартирах отключили отопление в Кременчуге? Положительно отношусь. Смысл платить, когда тепло. Приходят колоссальные суммы за квартплату, в том числе отопление. Последняя декада марта была вообще очень-очень теплая. И были открыты балконы настежь. Смысл в отоплении. У нас трехподъездный дом, и отопление идет по остаточной. То есть первому-второму подъезду жарко, а мы, конечно, мерзнем. То есть я глобальной разницы между отключением отопления и при отоплении, когда приходили, а громадные суммы за платежки, не почувствовала. Мы дома ходим очень тепло одетыми, как в период отопления, так и сейчас. И, в принципе, я думаю, если нет морозов, можно обойтись кондиционерами, ну, или на крайний случай обогревателями. Чтобы не платить, счета приходят по 5 тысяч в месяц, в том числе и за отопление. А с соседями у нас постоянно война, пенсионеры из первого-второго подъезда, где тепло, они постоянно пытаются прикрутить отопление. И у нас тогда вообще колоссально холодно. А платим мы наравне со всеми. И поэтому постоянная война, они прикручивают, мы откручиваем, вот так и живем весь зимний период. Ну, а как вы считаете, что лучше? Чтобы было прохладно, но меньше платить? Или чтобы было жарко, но тогда и платежки будут больше? Нет, я люблю тепло. То есть я считаю, если холодно, платить надо. Если тепло, а тепло у нас уже, ну, наверное, недели две, да? То есть, в принципе, можно или прикрутить вообще-вообще на минимум, или же отключать отопление, когда уже, ну, градусов 10. Мы же осенью, когда бывает прохладно, спокойно обходимся без отопления. Так.